кінці вступної кампанії 2015 року представили в Черкаському національному університеті 5 лютого. У прес-конференції взяли участь виконуючі обов'язків ректора Черкаського національного Черевко Олександр Володимирович, перший проректор Мойсієнко Василь Миколаєвич та начальник відділу навчально-методичної роботи Гаврилюк Максим Некандрович. Прийнятий Верховною Радою закон про вищу освіту, і 6 вересня почалася його імплементація. Ми одні з перших показали, тому що самі вже розробляємо бальність, мінімальну бальність вступу, і ми їх визначили 101-110. Чотири у нас спеціальності йдуть як по ще додатковому конкурсу, але в цілому хочу сказати, що безумовно, щоб вступити до нашого вузу, треба старатись, треба гарно навчатися. Створений центр екскурсійного туризму. І от що нового, створений центр підготовки іноземних студентів, іде зараз ліцензування, і з 1 вересня, я надіюся, що ми будемо приймати іноземних студентів. От, створений центр – це на факультеті психології, психологічна клініка. Саме, що відповідає сьогоднішньому дню, це створена військова кафедра. У свою чергу Мосієнко розповів про складності вступних інновацій. Вона є дещо складнішою за процедурою і в порівнянні з минулорічною кампанією 2014 року. Це зумовлено тим, що прийняття закону про вищу освіту встановило з одного боку автономію для вищих навчальних закладів, з іншого боку Міністерство освіти встановило більш чіткі правила гри, які дозволяють абітурієнту реалізувати себе в конкурентній боротьбі. Варто зазначити, що в цьому році зарахування абітурієнтів буде здійснюватись в одну хвилю, на відміну від 2014 року, коли зарахування здійснювалось в три хвилі. Ми своєчасно виконуємо всі настанови Міністерства освіти і тому сподіваємося, що абітурієнт, фактично наш абітурієнт, він обере класичний університет, Черкаський національний. Про етапи вступної кампанії розповів Максим Гаврилюк. Вся інформація необхідна для цього викладена на офіційному вебсайті університету. Тому вже сьогодні, і починаючи з листопада, грудня місяця, абітурієнти можуть знайти інформацію про перелік спеціальностей, за якими можна вступати до університету, про мінімальну кількість балів, про вагові коефіцієнти до кожної спеціальності. При університеті відкритий і функціонує єдиний у місті Черкаси пункт реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання, куди абітурієнти можуть прийти і їм нададуть інформацію, як саме необхідно зареєструватися. 2 серпня буде оприлюднений рейтинговий список вступників і вже 8 серпня буде здійснено зарахування за державним замовленням і 14 серпня за контракт. Таким чином я закликаю всіх зацікавлених батьків, абітурієнтів звертатися в інформаційний центр приймальної комісії, який функціонує при університеті, звертатися до вебсайту університету, а також до директорів інститутів, де вони можуть отримати всю вичерпну інформацію, яка стосується тих чи інших спеціальностей і особливостей навчання на них. Артем Ківак, Анастасія Моргун, студентське телебачення ЧНУ.